Вітаю на уроці географії з Анною Нікитчук. Ми дослідили літосферу, атмосферу, гідросферу і біосферу. Тепер з'ясуємо, де ж місце їхньої зустрічі на Землі. Там, де всі оболонки взаємодіють, сформувалося особливо природне тіло – ґрунт. Відтак, у ґрунті можуть бути мінеральні речовини з літосфери, волога з гідросфери, комахи чи рослини з біосфери, а ще повітря з атмосфери. Ґрунтознавці називають предмет свого дослідження особливим природним утворенням. Пригадаймо, як він утворився. Формування ґрунту – результат тривалого процесу. Гірські породи на поверхні землі під впливом змін температури починають розтріскуватися і згодом розпадатися на уламки різного розміру. Цей процес називають фізичним вивітрюванням. Гірська порода, яка в процесі вивітрювання подрібнюється, стає основою для майбутнього ґрунту або материнською породою. Найчастіше це пісок, глина, лес. Уламки гірської породи далі розчиняються і структурно змінюються. Цей процес називають хімічним вивітрюванням. Далі тут оселяються живі організми – бактерії, рослини, тварини. Надзвичайно важливу роль у формуванні ґрунту виконують живі організми. Із залишки відмерлих організмів утворюється гумус. Що більше гумусу, то родючішим буде цей ґрунт. А родючість – це здатність задовольняти потреби рослин у поживних речовинах, щоб вони зростали. Саме ця властивість і відрізняє його від гірської породи. Отже, ґрунт – це верхній пухкий, родючий шар земної кори. На процес ґрунтоутворення впливає клімат. Зокрема, на різноманіття і кількість живих організмів забезпечення ґрунту теплом і вологою. Через надмірне зволоження вимиваються поживні речовини і зменшується родючість. Достатнє зволоження сприяє накопиченню поживних речовин. А за умов дефіциту вологи зростає бідна рослинність, яка не дасть багато органічних решток, тож ґрунт матиме низький вміст гумусу. Велика роль у процесі ґрунтотворення належить тваринам – дощовим черв'якам, комахам, ховрахам, кротам, які розпушують і насичують ґрунт повітрям. Тварини перетравлюють у своїх шлунках рослинні рештки і збагачують ґрунт органічною масою, залишаючи послід. Отож, складниками ґрунту є як неорганічні речовини – вода, повітря, гірські породи і мінеральні солі, так і органічні – гумус, утворений рештками живих організмів. На розміщення ґрунтів впливає ще й рельєф. На рівнинах ґрунти змінюються відповідно до зміни клімату від екватора до полюсів. У горах – від підніжжя до вершин. На екрані – карта ґрунтів, створена на основі даних продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Важливим є ще й час. За густого рослинного покриву і сприятливих кліматичних умов для появи шару ґрунту завтовшки 1-2 см потрібно близько 500 років. Отже, для формування ґрунту необхідна взаємодія наступних чинників – материнської породи, живих організмів, клімату, води, рельєфу місцевості. І помножимо усе на час. Людська господарська діяльність також впливає на ґрунти, їхні властивості та якості. Усі згадані чинники зумовлюють розмаїття ґрунтів, що відрізняються за складом, кольором, потужністю гумусового шару, а їхнє поширення пов'язане з розподілом тепла і вологі на земній кулі. Тому ґрунтовий профіль, який характеризує зміну його властивостей по вертикалі, специфічний для кожного типу ґрунту. У преекваторіальних широтах у жаркому і вологому кліматі поширені червоно-жовті ґрунти. Такого забарвлення їм надає високий вміст сполук заліза і алюмінію у материнській породі. Утворюються ці ґрунти під вологими вічнозеленими лісами. Органічні рештки швидко перегнивають і не накопичуються в ґрунті. Після кількох років вирощування сільськогосподарських культур ґрунти виснажуються і втрачають свою родючість. У тропіках, де кількість тепла значно перевищує запаси вологи, поширені сіроземи. Вони мають незначний вміст гумусу, оскільки сформувалися під пустельною рослинністю. Родючіші ґрунти формуються північніше, де більше вологи, багатша рослинність. В умовах посушливого літа південних степів під біднішою трав'янистою рослинністю формуються каштанові ґрунти. А в межах степів і лісостепів під пишною рослинністю сформувалися найродючіші чорноземи з потужним гумусовим горизонтом. Зверніть увагу, який насичений і темний колір гумусу.
Великі масиви чорноземних ґрунтів зосереджені в Україні. Щоби переконатися в цьому, уважно розгляньте карту ґрунтів України. Чорноземи змінюються сірими лісовими ґрунтами, на які натрапляємо між широколистими лісами. Вони також родючі, оскільки опадів там випадає майже стільки, скільки може випарюватися. Тому вимивання гумусу незначне, і ці ґрунти досить родючі. Підзолисті ґрунти сформувалися під хвойними і мішаними лісами помірних широт. Рясні опади, що випадають в цих місцях, вимивають поживні речовини на глибину. Тому верхній горизонт цих ґрунтів освітлений і скидається на попіл або золу. Звідси й назва. Тундровоглеєві ґрунти переважають у субарктичних широтах, де холодний клімат і надмірне зволоження. Перезволожений шар ґрунтів називають глеєм. На певній глибині там залягає багаторічна мерзлота. Ґрунти вкривають майже весь суходіл, за винятком покривних льодовиків Антарктиди й Арктики та окремих ділянок високо в горах. Розподіл ґрунтів на земній кулі показано на тематичній карті. Така карта допомагає визначити, які культурні рослини доцільно вирощувати на певній території. Та нерідко господарська діяльність людини призводить до збіднення і руйнування ґрунтів. Вони забруднюються шкідливими речовинами з промислових підприємств, транспортом, розкладанням звалищ побутових відходів. Значні площі земель руйнуються внаслідок видобування корисних копалин, внесення отрутохімікатів, мінеральних добрив, які використовують у сільському господарстві. Розорювання земель робить розпушений шар ґрунту вразливим щодо видування і розмивання, особливо на схилах. Велику загрозу становлять для ґрунтів яри, балки. Щоб зупинити процес водної ерозії, потрібно навпаки закріпити ґрунт на схилах яру. Найкращий спосіб протистояти ерозії – це насадити кущі та дерева з потужною кореневою системою. А на полях – цілі лісосмуги, щоб створити перешкоди сильним вітрам для видування ґрунту. Ерозія ґрунтів стала всесвітньою проблемою. А що нам під силу? Для захисту ґрунтового покриву слід – зменшити відходи на всіх стадіях виробництва і в побуті, використовувати природну родючість ґрунтів, тобто перейти на органічне землеробство, а також збільшити лісонасадження і обмежити обсяг використання деревини на дрова. Щорічно 5 грудня світова спільнота відзначає Всесвітній день ґрунту, який об'єднує людство для загальної справи – захисту наших ґрунтів від виснаження і руйнації, а також заради відтворення їхньої родючості. Тож пам'ятайте, ґрунт – це ресурс, який повільно відновлюється. Озбройтеся знаннями про землю та не допускайте споживацького ставлення до її багатств, у тому числі земельних. Будьте екологічно свідомими. До зустрічі!